Міністерство культури України та Львівська національна опера запрошують на 5-й міжнародний конкурс вокалістів імені Соломії Крушельницької всіх талановитих і молодих виконавців до Львова. Конкурс триватиме з 12 по 22 листопада 2019 року, а ваші заявки ми чекаємо до 1 вересня цього року. Приїжджайте у Львів, у Львівську національну оперу і відчуйте гармонію життя.